Привіт! Отже, ми довго думали, що зробити цікавенького для вас, і вирішили зробити спільне відео, поговорити про сценографію. І це буде не просто розмова, а така собі гра. Лілія Бевзюк-Волошина, театрознавець, і я, сценограф Богдан Поліщук. Ми підготували підбірочку непростих питань один для одного, і будемо відповідати на них спеціально для вас. Ну, і я почну перша відповідати. Ну, давай, подивимось, які запитання ти мені приготував. Так, так, так. Так. І так. Одне. Оу. Чому про сценографію пишуть театрознавці, а не мистецтвознавці? Чому театрознавці не пишуть про сценографію? Мені здається, що про сценографію пише дуже мало взагалі людей. У нас в Україні це не є виключенням, оскільки нещодавно ми спілкувалися із грузинами, і вони також підтверджують те, що про сценографію пишуть дуже мало людей. І насправді це проблема величезна, але я не можу сказати, що театрознавці чи мистецтвознавці, я б так не обмежувала насправді. І ті, і другі пишуть про сценографію в більшій чи меншій мірі. Ну, а ти питаєш про те, що мистецтвознавці. Тому що мистецтвознавці більше все-таки займаються візуальним мистецтвом, і це не секрет. Сценографію дуже довго не могли все-таки визначити. Це більше візуальне мистецтво, чи це театральне мистецтво, чи це мистецтво на перетині того і іншого, і третього, і п'ятого. І чим далі ми заглиблюємося в різнобарв'я нашої сучасної сценографії, ми бачимо, що вона не може бути поставлена в якийсь певний ряд чи візуального мистецтва, чи театру. Тому для мене тут немає проблеми, хто пише про сценографію, аби писали головне. І взагалі зараз на останньому етапі я б сказала, що багато просто журналістів про це пише, взагалі не пов'язаних з мистецтвознавством чи з театрознавством. Я в останні, мабуть, скільки років, 10 пишу, стараюся писати про сценографію, з цим, власне, була пов'язана і моя дисертація, і якісь попередні напрацювання. І мені здається, що, не знаючи більше і глибше історію саме театрального мистецтва, все-таки легше трошки писати про сценографію. У 20 столітті, там на початках, на сценографію дуже впливав живопис. Був такий період, коли просто живопис навіть диктував, да, те, що відбувалося на сцені. Зараз це поняття взагалі не є залежним, воно дуже розмите. Тому що на сценографів може впливати і живопис, і театр, і все підряд, все, що його оточує. Давай. Зараз таке саме каверзне витягнеш. Так, твій шлях від задуму до результату. Скільки часу, скільки етапів можеш виділити? Ого. Ну, це, мабуть, дуже складне або багатошарове питання, тому що все по-різному, в кожній виставі по-різному. Якусь виставу можна робити за місяць, дуже швидко, без всіх етапів, ти просто за вечір сідаєш, придумуєш, а на наступний день ти вже думаєш, як то все зробити. І все зводиться до одного такого етапу. З іншого боку, є вистави, які ставляться роками, рік, два, три, і тоді, звичайно, все йде по класиці, коли є прочитання матеріалу, коли є обговорення з режисером, ці перемовини можуть тривати місяцями, робляться купа технічних ескізів, потім вибираються фінальні ескізи, потім уже йдеш в театр, затверджуєш проект, і вже потім приходиш в цеха, вибираєш ескізи тканин, якісь матеріали, розмовляєш за впостом і так далі, і так далі, і так далі. І виходить, що тоді дійсно оцей процес постановки вистави, ну, можна ділити на якісь етапи. Але тут в кожного по-різному, залежно від режисера, від театру, від фінансових умов, від термінів постановки вистави. І, звичайно, просто кожен художник це по-своєму якось намагається влаштовувати в своїй роботі. Чому сьогодні ми називаємо Данила Літера українським художником? Знаєш, чому мені смішно? У мене є точно таке саме питання. Правда, трохи воно інакше звучить. Чи можна назвати Лідера і Давида Боровського українськими художниками? Тому що тут є така важлива річ, оскільки Данило Лідер починав свою творчу діяльність в Росії.
Він багато ставив в Челябинську, в Москві, в Пітері, так? А потім уже в 60-х роках він починає ставити в Україні і стає головним художником театру Франка. А з Боровським трохи інакша ситуація. Він починає в Україні, і він буквально з 15 років вже працював в театрі. І він багато ставив в театрі Лесі Українки, в театрі Франка. А потім, уже коли він був свідомий художником, він виїздить в Москву і, звичайно, працює з театром на Таганці. Дуже довгий тривалий час. І тому тут є питання трохи інакше. Чи можемо ми їх обох вважати українськими художниками, сценографами, власне? Я думаю, я так, в принципі, завжди кажу, що Данило Лідер – український сценограф. Тому що все ж таки багато чого було зроблено в Україні, і навіть не від того це залежало, можна реалізуватися в будь-якій країні, але це залежало від того, що було зроблено в Україні і як воно було зроблено саме в Україні. І якщо згадати його такі вже еталонні постановки в театрі Франка, то все ж таки він, будучи все ж таки концептуальним сценографом, шукаючи в тій чи іншій постановці важливий якийсь певний код буття, він все ж таки говорив про дуже філософські речі, а не просто там, да, оформлював сцену. Дуже важливо звертати увагу на те, як себе сценографи ідентифікували. Наприклад, якщо ми заглибимось раніше, як екстер себе ідентифікувала українською художницею. Ти хочеш відповісти зараз на всі мої запитання. Да. Ось, і власне, і ми маємо не забувати, що це були 50-60-ті роки, це був Радянський Союз, коли не було поділу між Росією і Україною такого жорсткого, як є зараз. Ми маємо це не забувати, що тоді багато питань стиралося. Але разом з тим, в той період були так само художники, письменники, дисиденти, шістдесятники, які не те, що просто позиціонували, вони відстоювали ідею українського мистецтва, не кажучи вже про українську державність. Ну, мені здається, що ми говоримо про сценографів. Які безпринципні. Ні, вони принципні, але відкритих таких позицій на той час, ну, мабуть, не було. Я так думаю, я це бачу вже з історичних якихось, да, речей. Тому, чому не було? Тому що це був практично єдиний простір реалізації. Ми пам'ятаємо участь Данила Лідера в Трієналі у Вільнюсі, так? І тоді навіть не було чіткого розподілу. Українські – це художники чи російські – це художники? Радянський театр, радянські художники. Тому більше наша задача сьогодні – виокремити і відстояти. Тому що, на жаль, дуже часто ми це знаємо, що все, що було зроблено в радянський час, пізніше і зараз особливо, чомусь дуже швидко ідентифікується під російське. Ну, тобто, тоді ми говорили, що це радянське, воно було в єдиному просторі, а зараз воно так швиденько стало російським мистецтвом. І наша задача сьогодні чітко розмежувати ці поняття, ідентифікувати їх і відстояти, власне, те, що було зроблено тут, і зроблено як українське мистецтво, яке себе так і позиціонувало як українське мистецтво. Ось. Але все ж таки розмиті ці рамки залишаються саме для радянського періоду, саме для цих 50-х, 60-х, 70-х років. Добре, я готовий відповідати. Давай. На оце найтонше дуже складне питання. Питання з ідентифікацією українських сценографів. Як народжується костюм? О, це ще одне питання, яке не має початку і кінця. Я думаю, що костюм народжується приблизно так само, як і будь-який твір мистецтва. Є теж різні шляхи. Може бути, спочатку приходити якась ідея, натхнення, просто ідея, яка потім знаходить свою виставу, так? А може бути зовсім навпаки, коли задача стоїть саме від вистави, від актора, від задачі режисера, і тоді ти придумаєш навмисно під цю задачу костюм. Це якби два таких основних шляхи, як на мене, як буває у мене, так? З іншого боку, костюм, звичайно, народжується в поєднанні оцих двох напрямків.
мистецького задуму і просто такої побутової функціональної потреби. Тому що, звичайно, можна собі нафантазувати все, що завгодно, але з іншого боку, цей костюм має, там, до прикладу, прослужити кілька років у театрі, його повинні прати, тканину, яку ти купиш, вона повинна не розлізтися. Якщо вона буде красива тільки на прем'єрі, це теж не дуже добре для вже реального існування костюму. Так само актори завжди хочуть, щоб костюм був зручний, але це не завжди хоче сценограф і художник по костюмам. Тут треба шукати компроміси. Все-таки для мене, якщо так коротко сказати, театральний костюм – це не є для художника створення одягу. Це є створення образу. І цим, мабуть, він найбільше відрізняється від побутового костюму, від навіть дещо фешн-костюму, тому що насамперед це образ, і він може складатися з предметів одягу, гриму, аксесуарів, якихось абсолютно бутафорських деталей, зброї, будь-чого. Тобто все це можна вписати в поняття театральний костюм. Угу. А були такі приклади, що костюм був красивий тільки на першій прем'єрі, а потім доводилося з ним або прощатися, або переробляти? Так, був такий приклад. Якраз вистава «Носороги» в Національному театрі Франка у Києві, яку ми робили з Андрієм Приходько, сценографією робила моя дружина, а я якраз робив костюми, і в персонажці Дезі мала бути така красива червона сукня в горох і білий горох. І ми довго шукав, я ходив по різним магазинам тканину, бо то був занадто великий цей білий горох, то занадто дрібний. Тож він був не білий, а якийсь жовтий або не такий червоний. Я шукав, і це тривало насправді дуже довго. Зрештою я вибрав тканину. Ми пошили з неї сукню, і через 2-3 вистави мене покликали в цех і сказали: слухайте, треба щось робити, тому що тканина просто розійшлась по швах, тому що вона була, ну, сама якість тканини була, ну, не передбачала такого випробування вже та навантаження, тому що все одно актори рухаються, їм спекотно під софітами, ці костюми перуться, і коли вистава, особливо прем'єрні вистави, йдуть часто, то це таке дуже сильне випробування. Ну і потім пішло все по другому колу, і ми шукали другу тканину, там трошки вже вона відрізнялася, але вона вже прослужила довше.